Слава Україні! Героям слава! Вітаємо Укрелі Центр з перемогою. Впевнена перемога 5-1. Сергій, як прокоментуєте цю гру? Ну, бачили, в першому таймі просто воно не м'яч не забивався. Це просто якісь було Катманду, так сказати. Ну, потім якось під кінець, може, хлопці суперники трошки підустали і там трошки почали залітати. Ось, ну а так, оця адаптація із паркета на зелене, вона багато для команд зіграла своїх жартів. Тобто, хто грає ювелірно, там, як більярдіст на паркеті, тут уже воно трошки по-іному. Так же само і Покров Божий вийшов дуже погано, частики воно все становиться на свої місця. Так що, я думаю, що як і на паркеті, так і на зеленому цьому полі ми ще побачимо гарний футзал. Ну що, вітаю з перемогою, дякую. Дякую.